Молюся, Господи, за все, що посилаєш, що в круговерті буднів бережеш, за те, що без жліць істин відкриваєш, і за страждання я молюся теж. Молюся за усю свою родину, і прошу прощення усіх гріхів, і щоб прожита кожна днина не була тягарем на протязі років. Молюся, руки зносячи до неба, прости мої помилки і чужі, мені нічого більшого не треба, коли ти, Господи, в душі. Сергійко не ходить з народження. Щодня хлопчик молиться до Бога, бо тільки він бачить душу і серце зсередини і переживає все з людиною – її біль, радість, терпіння, любов. Цю щиру молитву Сергійка Господь вислуховує, бо дає йому сили попри всі труднощі, попри особливі потреби – жити далі. Хлопчик надзвичайно талановитий, бере участь у різних конкурсах, грає на скрипці та на фортепіано. А ще хлопець добре плаває і бере участь в багатьох змаганнях. Сергійко Ткачук – це хороший приклад усім – і дорослим, і малим. Він своїм життям спонукає кожного у щоденній метушні зупинитися і запитати себе – куди я йду? Що для мене важливіше – гроші, матеріальні блага чи здоров'я та добробут у сім'ї? Це наш ангел-хоронитель для нашої сім'ї. Взагалі, я думаю, що таких дітей Бог посилає, щоб люди зрозуміли, що це не тільки, напевно, в житті, не тільки маєтки, а і душа людини. Я стараюся з мамою, з дідусем, щоб він займався різними гуртками, щоб був більше між дітьми, щоб життя було його цікаве. Сьогодні Сергійко разом іще 60 дітьми з особливими потребами отримав подарунки від Святого Миколая. Центр творчості дітей та юнацтва Тернопільської міської ради щороку проводить благодійну акцію «Подаруй тепло душі». Ми все-таки намагаємося, хай хоч якусь крихту невеличку радості, якогось добра принести в таку сім'ю, щоб в першу чергу сім'я пам'ятала, що про неї не забули, про неї пам'ятають і в такі передодні таких от благодатних днів, коли Святий Миколай приносить всім дітям подарунки, то ми хочемо і цим дітям принести подарунки, і принести трошки радості в їхню сім'ю, для їхньої родини, для їхніх батьків. В цілому для дітей з особливими потребами до кінця цього року ще буде виділено 600 таких солодких подарунків до з нагоди Дня Святого Миколая і з нагоди новорічних свят. Сьогодні ж розпочинаються вистави в Палаці культури «Бразиль» в 11 та 2 годині, і завтра також в 11 та 2 годині. Для дітей з особливими потребами щороку Центр творчості дітей та юнацтва Тернопільської міськради організовує фестиваль «Повір у себе». Цьогоріч його проведуть 15 січня.